І далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у випуску від 20 липня. Триває ремонт автошляху міжнародного значення М-23 берегу Виноградів Велика Копаня. Цього року продовжили ремонтувати ділянки М-23 від нульового кілометра до позначки 21 кілометр від міста Берегово і до села Вилок, зазначає Іштван Петрушка, заступник голови облдержадміністрації. За його словами, під час поточного середнього ремонту на відрізках ліквідували пучини. Вздовж ділянки біля села Нове Село, Руська Долина та Підвиноградів влаштували велосипедну доріжку загальною протяжністю 2,6 кілометра. Як повідомляють у службі автомобільних доріг у Закарпатській області, 50 кілометрів міжнародної траси вже відремонтовано. Маршрут М-23 Берегово-Виноградів Велика Копаня планують повністю відновити до кінця року. Продовжуємо розбудову якісної дорожньої інфраструктури на Закарпатті. А роботи з відновлення прикордонної дорожньої інфраструктури є частиною програми президента. За амбітним планом глави держави, у 2021 році нове покриття отримають 4,5 тисячі кілометрів автошляхів державного значення у всіх областях України, наголошує Іштван Петрушка.